Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Дивіться, яке в мене тут поле. Яка краса. І зараз ще покажу вам щось. Дивіться. Наш хворий. Бігає. Ми вчора його так випускали. Женя он пасе його. І сьогодні. Дивіться, ще один. А! Ти куди? А що це за цегла? Женька, прибери. Пішов. Розвідка. Ходиш тут, ходить. В нього лапи всі чисті, а одна трошки налипла. Бо у них вода ну не так, щоб там плавати. Зараз Максим он поставив, щоб він поплавав і одлипло все. Чудо. Зараз тобі ванночки зроблять. Як добре, що ти оклигав. Так що плавай. Женя в чоботах, бо ми йдемо на город. Це зараз я вам розповім. Не хоче плавати. Пастися, каже, дайте на травички походити. Мені так подобається, як вони вмиваються, дивіться. Так, красавчик. А так, давай. Тож зараз чекаємо, поки наша нутрія покупається, приберемо його в клітку і йдемо на город. Треба досадити картоплю. Вчора ми половину посадили і залишилося ще сьогодні. Хочу сказати декілька слів. Це вчора вийшло відео, там, де ми з Женєю запали квітник. І він одягнув хустинку, платочок. Ну так він захотів. Він до цього ходив в кепці, потім побачив, я ходила цю білила кухню хустку, він і вирішив її одягнути. Щось він там грався, він замотувався, потім вчепив на голову. І якась жіночка написала, вас що, в дитини нема що одягнути, кепочку якусь, чи панамку, жах просто. Ну я вам хочу сказати, що дітей своїх треба підтримувати, він ну, не зробив там якийсь злочин чи ще щось, просто одягнув хустинку. Це нормально. Захотів, поносив, він же ж не пішов в школу в тій хустинці. Хоча, ну це ж є ці чоловічі хусточки, як, бандами? Так що, не знаю, як у вас заведено, а в нас дитину підтримуємо, треба спробувати те, що хочеться, щоб потім не хотілося, бо прям так жах, немає що одягнути. Є, можемо і вам відправити, ну це я кажу тій людині, яка написала це. Якщо ви рахуєте це правильно, це не означає, що воно так і є. В кожного є свої думки, своя голова. А якщо ми будемо дивитися, що там кажуть сусіди, що там кажуть інші люди, то це виходить не життя, треба жити для себе. Йдемо ми вже на город і дивіться, що я побачила. Полуничка, квітує вже, це капець. Ну це правда один кущик, але вже вон на цвіт викинула вона. Ой, а не треба ще. Ця погода, кажуть, будуть похолодання це. Ось є. Буду вкривати її ходити, або взагалі будемо без полунички. Це коли отам всередині чорненьке, де зараз жовтеньке, це означає, що все, померзла. Бо це там також писали за те, що огірки і кабачки я посадила рано. Я першу партію на свій страх і риск посадила. Буде, то буде, ні, то пересадимо. Я взагалі навіть, коли не так тепло, саджаю раніше. Там багато хто на Юрія саджає, це я не пам'ятаю, 6 травня наче. Я раніше, ми ото картоплю посадили і все. Раніше так, я також так садила, а потім, коли я сюди переїхала, тут сусіди рано все саджали. І я так посадила, і все було, ніколи нічого не підмерзало, бо приморозки ж бувають. Ну, зовсім їх не хочеться. І виноград, і полуниця, і дерева. А передають, що буде похолодання. Та й зараз он якось вітер холодний дує. Капусточка ось. Ту, що вчора я садила. Треба буде ввечері підгорнути її. Так, вчора ми ось таку латочку, це де показую вам оце, посадили. І йдемо далі. Нам тут не багато. Ми багато її не садимо. Десь до 10 відер, це максимум. Садимо в цьому році на новому місці, тут була кукурудза, в цьому році кукурудзи будемо набагато менше садити. І в цьому році ще картоплю ми не обробляємо.
Ті роки ми обробляли отим червоним, різне воно буває. Але вирішили в цьому році нічим не обробляти. Подивимося, що воно з цього вийде. Ось такі вічка тут. Де велика, буду різати її навпіл, щоб більше було. Маленьку ту, що я вибирала на посадку, ми вже посадили, а це залишилося так. Сім рядочків зробили, пройшлися, і рядочок буде буряку. Якраз буде нашим свиням. Сьогодні з картоплею закінчили. Вон там десь паличка є. Зараз цей шматок будемо волочити. Це Максим цим займається. Він стоїть, поки відпочиває. Тут ще треба ось рядок один за цей закрити. І трошки пособираємо, ось корчики є. Їх тут небагато, бо більшість зарито. Але треба визбирати. Поносимо там. Женя вже купку трошки назбирав. Він пішов десь малювати. Ми зараз поносимо трошечки. Ось є. Я корчики збираю. Є в мене ось такі вила загнуті. Це ще вила з мого дитинства. Це я так ними працювала. Ось класно ними виривати. Вирив корчик, підкину, не треба нахилятися. Нічого. Так що ось. Оп. Підкинув спорт. І все. Тож потихеньку працюємо. Але вітер такий, там вже надуло на голову. Ще стоїмо, сміємося з чоловіком. Десь шашлики смажать. А воно вітер такий, все до нас дує. Диму не видно, а зато аромати є. Так що зараз треба йти шукати в кого. Ось так. Так, ще йдучи з городу, ми трохи посапали ось виноград. Ще треба буде, як напевно, підросте, потім травичка побризгати, щоб от бур'яну, щоб його тут не було. Але так трохи підсапали, то вже загребли якось гарніше. А то бур'ян уже такий був гарний. Сьогодні 13 квітня. І виноград уже досить такий гарний. Та і полуниця цвіте. Капець. Рання весна. Або будемо з врожаєм, або без. Полуничку також трошки пізніше на тому тижні. Ще раз її полью. І треба буде підсапати. А петрушка яка гарна. Прям супер. У мене такої ще не було гарної. Ну ми її рвемо і їмо зараз. Кропу немає, то петрушка йде в хід. Поки смачно. Вітамінчики. Треба їсти. Зараз буде маленький відпочиночок і треба з цим дровником займатися. Але щось такий вітер у нас, що нас здує разом з цими палками. Подивимось. Вже ні радості. Бачиш, як кружляє? Краса яка. У нас поки фотоохота, Максим працює. Друзі, закінчили ми на сьогодні з цим дровником. Ну, навіть не на сьогодні, а так. Перший етап зроблений. До зими, можливо, ще щось далі придумаємо, щоб оце все закрити. Ну, а так хочу сказати, з чого було, з того і зробили. Хоч якось буде захищати дрова від снігу взимку і від дощів. Бо в котел треба, щоб сухі дрова були. Тоді смоли в котлові менше. Та й так будуть зберігатися краще, бо там є такі дрова, що лежали знизу, то вони аж такі трухляві стали. Так що якось так, можливо,
щось ще придумаємо, закриємо. Ось так поклали цей із старого сараю, там, де ми міняли підлогу, заливали, зняли ось ці дошки. І отак сюди просто поклали, що коли складати, то щоб воно не на землі було. У воді вони не плавали, якщо що. Такий якийсь варіантик є, бо іншого на даному етапі не можемо зробити. Бо нам треба думати за оцей сарай, треба його робити, а це зараз так добре коштує. Так що подивимося, що я там завтра буду поробляти. Треба буде починати ось ці дрова перекладати сюди в цей дровничок. Наш день підходить до завершення, але ще буду я там крутитися. Треба їсти приготувати. Вечерю зробила, насмажила картоплі, а треба ще на завтра щось зробити, щоб можна було спокійно працювати, а не на кухні. Вечір прохолодно, але ну не геть холодно, не зовсім. І ми сьогодні розтопили котел в будинку. Просто сижу і дивлюся, що димить. Не від того, що там в будинку холодно, а вирішили все-таки поки ще не дуже сонечко так пригріло. Почистити котел на зиму, чуєте, на літо. Треба його обов'язково смолута, яка є, шпателем почистити, його розкочегарили і обробити потім цим відробленим мастилом. Так нам рекомендував той, хто нам робив цей котел. Тож сьогодні тепленько буде в будинку. Я не скажу, що прямо в будинку холодно, але я ж мерзлячка така. Хто зі мною давно, той знає, що я мерзну. А особливо, коли не купатися, то треба піще топити. Тож сьогодні буде гарно в будинку, тепло. Хочу ще сказати декілька слів за собак цих. Це вчора я показувала запарничок, що розірвали собаки. Сьогодні також був такий інцидент, що на Женю кинулися на городі. Це по сусідству через будинок живуть. Підійшла я поговорити, ну, нормально, нічого не відповіли, чи да, чи ні, чи закриють вони, чи не закриють, подивилися. Я взагалі не розумію таких людей, які заводять собак і не дивляться за ними зовсім. Ну, це ще такі маленькі, але вони добре кидаються, вони і на мене кидалися, і город топчуть. Це були там якісь великі породи, то я взагалі не представляю, як так можна. Їм зовсім, ну, по барабану. Тож дякую вам, друзі, за перегляд, за ваші коментарі. Я всі читаю коментарі, правда, відповідаю трошки пізніше, бо не встигаю. Надіюсь, сьогодні роботу наче так підігнала, залишилось там їсти приготувати, але небагато. Тож, думаю, встигну всім повідповідати. Дякую вам за все і до нових зустрічей. Пока-пока!